Основна школа «Сримський фронт» у другій фазі пороби шицькі заостаті роботи, а буде вибудований і заварті базен за потреби шицьких школярів в общині. Вона буде поріхтана і прият шицьких школярів нижчих класах основної школи «Бранко Радичевич», чиє комплетне реновірання почина у септембре. 840 школярів нижчі класи будуть ходити до Сримського фронту, а вищі класи – до будинка гімназії Сава Шуманович у Шиде. Превоз школярів буде обезпечений.